Виконувати обов'язки директора комунального підприємства теплопостачання міста Одеси буде головний інженер цього ж КП Олександр Михайлов. Відповідно, розпорядження підписав мер Одеси Геннадій Труханов. Нагадаємо, 31 липня колишній директор КП теплопостачання Іван Донченко покинув свою посаду за власним бажанням. Його керівна діяльність викликала чимало нарікань трудового колективу. Зокрема, Донченка звинувачили в постійній затримці з виплатами заробітних плат. Попри кадрові зміни в керівництві, фахівці підприємства продовжують підготовку основних фондів підприємства до роботи в наступний опалювальний період. З початку року усунуті 705 пошкоджень тепломереж. За минулий тиждень співробітниками підприємства проведена заміна 207 погонних метрів труб, а загалом з початку року замінено понад 6300 погонних метрів.